580 учорашніх школярів стали першокурсниками Чернігівського педагогічного університету. 1 вересня молоді люди прийшли до навчального закладу із твердим бажанням навчатися. Збираюсь тут навчатися. Хочу стати якісним та найкращим спеціалістом у своїй галузі. Для студентів, точніше, у студентів дуже багато, знаєш, всіляких таких соблазнів, як то кажуть. От як налаштовуєшся на навчання? Як собі це уявляєш? Ні, я збираюсь навчатися якісно, не прогулювати пари, сидіти, все вчити, писати. Студентство – це навчання, це друзі, і сподіваюся, це буде весело. Таке уявлення відповідає дійсності, кажуть уже випускники вишу, та дають молодняку перші настанови. Якщо ви перший рік попрацюєте, то всі наступні роки вам буде легше, тому що ви себе зарекомендуєте, вас викладачі будуть бачити. З впевненістю завжди йти до своєї мети і досягати чогось нового, що невідоме, питатися в старших курсах, вони завжди допомагають. Університет цього року святкує солідний ювілей – 100 років. За цей час заклад доріс до найвищого, 4-го рівня акредитації. Може запропонувати 17 спеціальностей і 15 спеціалізацій. Вчіться, брати мої, думайте, читайте і чужому навчайтесь, і цього не цурайтесь. Це повинно бути вашим девізом щоденної навчально-виховної роботи. І щоб потім ви, крім диплома, спеціаліста, бакалавра та магістра, отримали ще потужні знання і були конкурентно спроможні на ринку праці. Зі святом першокурсників вітав і очільник обласної адміністрації Валерій Куліч. Зазначив, що не випадково цього дня приїхав саме до майбутніх педагогів. Я хочу підкреслити, що держава все-таки має і буде робити все для того, щоб повернути той престиж педагогічної професії. Хочеться, щоб в майбутньому педагоги отримували достойну заробітну плату. Але я думаю, що це ми будемо робити разом з вами, тому що нам освіту в Чернігівській області робити разом з вами. І якщо навіть є таке прислів'я, що лікарська помилка не така може бути трагічною, як помилка вчителя. Тому дай Бог вам безпомилкового життя, успішного і мирного, безумовно. Та попри всі складнощі, професія вчителя все ж залишається популярною серед молоді. До педагогічного університету цього року вступали не лише чернігівці, а й абітурієнти з інших областей України. На майбутніх студентів під час вступної кампанії чекали нові правила. Вперше було подача документів чи тільки електронний варіант. По суті, ми сьогодні студента, точніше абітурієнта, до отих 5 днів, коли відводиться йому принести оригінал документів, ми його не бачимо. Правила гри мінялися по ходу гри. Не всі батьки знали, що буде підсумок, скажімо, на класичній спеціальності вступ по загальнодержавному заліку. Ті, хто змогли подолати непростий і хвилюючий період вступу до вишу, 1 вересня насолодились статусом першокурсника сповна. Радісну молодь та їхніх батьків вітав оркестр музичного центру сухопутних військ Збройних сил України. Самі студенти підготували не менш яскраві номери. Прапор зі стрічок, повітряні кульки в небі та різнокольоровий дим. На такій яскравій ноті закінчили свято в педуніверситеті. І новоспечені студенти пішли на зустріч новим знанням.